Давайте. Бійці 28-ї одеської мехбригади повернулися додому після довгої ротації. 8 місяців в зоні АТО. Вже зранку бійці вшанували пам'ять загиблих побратимів молебном в Свято-Троїцькому храмі місячному провулку. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Це побратими, які з 14 року, з початку війни, загинули на фронтах за незалежність нашої держави. І ми їм вдячні за це, і просто вони завжди в наших рядах. Далі військовослужбовці вирушили до облдержадміністрації. Бійці поклали квіти каменю та плиті майбутнім пам'яткам героїв Небесної Сотні та воїнам, які загибли в зоні АТО. Розкажи, що це? Це наша вдячність. Це медово-імбирні пряники, які випекли діти разом з батьками. І діти своїми руками власноруч розписали, розмалювали глазур'ю. Як бачите, вигляд серця сам про себе говорить про нашу вдячність і про нашу любов своїм нашим захисникам. 28-ма це говорить про те, що ми дійсно вітаємо і любимо і поважаємо наших захисників 28-ї механізовану бригаду. І, звичайно, діти ще й на фоні прапора Одеси написали, що ми дякуємо за мир нашим захисникам. Таких печів у нас на кожного бійця. Сподіваємося, що зараз ми роздамо, і вони відчують наше тепло, нашу любов. Але найголовніше, що це вітальна листівка з поверненням. Вона і смачна, і красива, і запашна. Редакція.